Ураган Майкл вже дістався західної частини Куби. Вітер ламав дерева і валив людей з ніг. Його швидкість сягнула 150 кілометрів за годину. Вулиці кубинського узбережжя затопило водою. Нині ураган посилився і рухається у бік американського штату Флорида. За останніми даними НАСА, стихія вже посилюється до четвертої категорії. Метеорологи прогнозують, що Майкл принесе вітри швидкістю понад 200 км за годину та 4-метрові хвилі. Місцевим жителям наказали евакуюватися із побережжя Флориди. Американський президент Дональд Трамп оголосив у штаті надзвичайний стан. Ураган уже накоїв збитки в країнах Центральної Америки і забрав життя 13 людей. Треба готуватися просто зараз. Цей шторм дуже небезпечний. Якщо ви не будете стежити за попередженнями від влади, то він може вас убити. Ховатися нікуди. Потужність урагану збільшується, і цього неможливо уникнути. Тому або готуйтеся, або тікайте, якщо оголосили евакуацію.